На календарі 10 січня в ефірі інформаційна програма «Час», якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дивіться коротко в анонсі. Співпраця з рятувальниками – партнерська зустріч. Зима лютує, наслідки снігопадів та морозів. Відкрили після реконструкції необхідний ремонт. Дерев'яні церкви, історія архітектурних пам'яток. Для дозвілля молоді – велодоріжки на Виноградівщині. Житло для косуль. Врятували тварин. 1 січня 2017 року набрала чинності низка нововведень соціальній та економічній політиці країни. Зокрема, розмір мінімальної заробітної плати збільшено до 3200 гривень на місяць, а для вчителів мінімалка зросла до 5266 гривень. Єдиний соціальний внесок для фізичних осіб-підприємців першої групи становить тепер 352 гривні, другої та третьої груп – 704 гривні. З 1 січня також запроваджено державне регулювання цін на окремі види ліків. Розширено коло осіб, які повинні подавати електронні декларації. Запущена накопичувальна пенсійна система. Співпрацюватимуть з іноземними партнерами. В Ужгороді відбулася зустріч керівництва краю та рятувальників з представниками делегації Пардубіцького краю Чеської Республіки. В ході зустрічі сторони говорили про розвиток взаємовідносин між рятувальними службами обох країн. Детальніше дивіться у сюжеті. Третій день делегація Пардубицького краю Чеської Республіки перебуває із робочим візитом на Закарпаття. Мета приїзду іноземних гостей – обмін досвідом та налагодження співпраці в системі надзвичайних ситуацій. Зокрема, в обласному центрі з цього приводу відбулась зустріч чеської делегації з керівництвом області, а також закарпатськими рятувальниками. Ми розпочали свою співпрацю в кінці 2015 року. В минулому році ми обмінювалися досвідом, мали поїздки, і вони мали до нас, які завершилися для наших пожежників отриманням 12 комплектів нового пожежного спорядження на суму 300 тисяч гривень. Як розповідає головний рятувальник краю, у 2017 році співпраця із Пардубицьким краєм продовжиться. Якою вона буде, поки не анонсує, каже, прикмета погана. Однак запевняє, чеські партнери пообіцяли і надалі допомагати закарпатським рятувальникам як фінансово, так і в сфері обміну досвідом. Багато плануємо цьому році вже завершити і фінансово, і обміном досвідом, і навчання наших пожежників. Є ряд напрацювань, які будете слідкувати на протязі цього року. Зокрема, важливим у цій співпраці як обласне керівництво, так і закарпатські рятувальники вважають становлення та розвиток добровільних пожежних об'єднань у системі протипожежного захисту. Закарпаття у цій сфері вже має чим похвалитись, адже в селі Дерцин Мукачівського району вже 11 років поспіль діє перша в Україні добровільна пожежна команда. В Чеській Республіці такі об'єднання діють вже понад 130 років, а тому закарпатським рятувальникам є чому вчитись у своїх західних колег. Якщо брати основну відмінність від професійних рятувальників та рятувальників-добровольців, які у нас працюють, то вона зводиться у кількості. Професійних рятувальників у нас значно менше, а тому дуже часто їм допомагають добровольці. Всього в Чеській Республіці сьогодні працюють близько 360 тисяч таких рятувальників, які входять в 90 тисяч бригад. Проаналізувавши стан справ за період перебування на Закарпатті, делегація Пардубицького краю також ставить собі за мету картографічну підтримку гірсько-пошуковій рятувальній частині Закарпаття. Також в планах налагодження географічно-інформаційної системи, яка значно спростить пошуки заблукалих людей в горах. Закарпатська митниця спрямувала до бюджету понад 3 мільярди гривень. Протягом 2016 року митних платежів здійснили на 3 мільярди 113 мільйонів гривень. Фактичні перерахування за підсумками роботи впродовж року зросли відносно 2015 року на майже 15%. Основними бюджетоформуючими товарами, які дозволили митниці ефективно та в значних розмірах наповнювати державну скарбницю протягом року, стали автомобілі легкові, машини автоматичного оброблення інформації, кузови, трактори, обладнання друкарське, двигуни внутрішнього згорання, вироби з пластмаси та інше. На Закарпатті внаслідок отруєння чадним газом за один день загинуло двоє людей, ще семеро у лікарні.
Так, в Іршавському районі через несправності у роботі твердопаливного котла у лікарні опинилася родина з 5 осіб – батьки і 3 дітей. За попередньою інформацією, усі 5 отруїлися чадним газом. За словами лікарів, життю і здоров'ю госпіталізованих нічого не загрожує. У Вінградівському районі через ймовірне отруєння чадним газом постраждала родина місцевих мешканців. Батьки загинули, а 2 дітей опинилися у лікарні. Остаточні причини трагічних подій встановлять правоохоронні органи. Різдвяні морози далі випробовують українців на міцність. За даними медичних установ області, з початку зими на Закарпатті зафіксували 10 випадків обмороження. Так, 6 випадків сталися ще у 2016 році та вже 4 у новому 2017. Летальних випадків через переохолодження у краї не зафіксували. На Рахівщині автошлях перекрило снігом. 8 січня біля 14-ї години до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що поблизу села Ділове на автодорогу місцевого значення зійшла снігова лавина. Внаслідок цього рух на вказаній ділянці з автодороги здійснювався в односторонньому режимі. Вже увечері дорогу розчистили. Жертв та травмованих немає. Нагадаю, напередодні Різдва у полоні снігу опинились люди в Хуському селі Вільшани. Тут 4 січня зійшло кілька лавин, які повністю перекрили дорогу Хуст-Колочава. Пасажирам автівок, які заблокували на шляху, довелось ночувати у дитбудинку та на місцевій пилорамі. Відрізаними від світу опинилася Вільшанський будинок-інтернат. Розчистити автошлях вдалося лише в обід 5 січня. Дуже крутий схил, подивитися вверх, дуже крутий схил, що оці дерева, які є наверху, вони не стримують. Як правило, лавина сходить в проміжках, там, де течуть потічки гірські. Вниз, от там назбирається багато сніга, і воно потім сніг не витримує, сунеться по нижній поверхні і сувається на проїжджу частину, іменно в цих містах. Через суворі морози замерзла і річка Уж. Це провокує деяких шукачів гострих відчуттів виходити на криги, оковзатися. На відео видно, як 2 хлопців вийшли на берег в зулику взани і почали кататися. З ними були ще й дівчата та собака, які, однак, не ризикнули вийти на замерзлу ріку. До слова, колись Уж замерзав так, що люди масово катались на ковзанах. Про це свідчать фото періоду Чехословаччини. Однак, внаслідок кліматичних змін, останні десятиліття річка, якщо й замерзала, то крига була недостатньо міцна для ковзання. Тим не менше, це не зупиняє місцевих жителів час від часу ставати на лід в пошуках розваг. Про небезпеку від таких забав говорилося неодноразово. Декілька років тому міська рада прийняла рішення карати ковзанярів. Муніципальна поліція мала складати на них протоколи. У випадку з неповнолітніми їх складали на батьків. Однак, судячи з усього, це не діє. Тим часом медики рекомендують закарпатцям, як уникнути переохолодження. Перш за все, потрібно тепло вдягатися. Втім, натомість однієї теплої краще вдягти кілька тонких кофт. Це попередить спітніння, яке на морозі небезпечне. Медики також радять не виходити на мороз голодними. Обов'язково потрібно добре поїсти перед виходом на вулицю. Також не варто перевтомлюватись. Втомлена людина швидше піддається переохолодженню. Якщо ви змерзли, обов'язково пийте якомога більше рідини. Будь-які теплі напої, окрім алкоголю. Вони відновлять нормальну температуру тіла та покращать циркуляцію крові. На Закарпатті зменшилася кількість хворих на ГРВІ. Про це повідомили епідеміологи краю. За даними епідеміологічного моніторингу Закарпаття, починаючи з середини минулого тижня, кількість звернень почала поступово зменшуватися. Так, за перший тиждень 2017 року було зареєстровано трохи більше 5900 хворих на грип та ГРВІ. Це на 40% менше, ніж за попередній тиждень, але показник все ще перевищує порогові рівні. 53% від усіх захворілих протягом минулого тижня – діти. Водночас медики відзначають тенденцію зниження кількості захворілих у цій категорії. Станом на 6 січня медики офіційно зареєстрували на Закарпатті 23 випадки грипу. У Мукачеві, також в Рахівському, Хуському та Свалявському районах концентрація вірусів уже нижча за епідеміологічний поріг. Відкрили після тривалої реконструкції. У Хусті нарешті запрацював дитсадок номер 5 «Зернятко», що призначений для особливих дітей. Загальна вартість робіт – 4,5 мільйони гривень. Кошти залучили як з міського бюджету, так і з Фонду регіонального розвитку та обласної казни. Більше розкаже Вікторія Василинець. У Хусті реконструювали санаторний ДНЗ і не забарилися з відкриттям. –
Реконструкція зернятка проходила у кілька етапів. Спочатку оновили старий корпус дитсадка, укріпили стіни, замінили підлогу, покрівлю і системи опалення, води та каналізації. Далі добудували додаткове приміщення, де розмістили харчоблок, адміністративний корпус із медичним блоком, окремий санвузол, спортивний зал та зал для розваг. Також закупили нове обладнання та нові меблі. Загальна вартість цього об'єкту, де ми щойно перебуваємо, складає 4 мільйони 555 тисяч гривень. Регіональний фонд виділено Україна 1 мільйон 920 гривень, 500 тисяч нам додала обласна рада і решту 2 мільйони з хвостиком доклали ми з свого бюджету. Загальна вартість 4,5 мільйони, але дивлячись на цих дітей, які зараз показували, танцювали, не може не радіти душа, оскільки зроблено для дітей. Тож реанімувати необхідний хустооб'єкт вдалося завдяки спільним зусиллям, однак левова частка фінансування належить місту. З обласного бюджету було виділено 500 тисяч, всього-навсього вони були виділені як співфінансування з фонду регіонального розвитку. Надалі разом із міським головою подивилися, що цього буде не хватати, треба садочок привести вже дійсно до такого виду, що який ми зараз його бачимо, щоб він був повнофункціональний, добудувати харчоблок, щоб він мав повний цикл, можна було діток виховувати, і міський бюджет довиділив 2,5 мільйона гривень. У дошкільному дитячому закладі є 3 групи, у кожній по 2 десятки вихованців. Тут створені належні умови для дітей, що потребують реабілітації після перенесеної хвороби. Є все необхідне для їх виховання, навчання та профілактичного лікування. Мова, зокрема, і про тих дітей, які цілком здорові, але у власних сім'ях перебувають у тісному контакті з хворими родичами. Вони потребують чого? Вони потребують посиленого харчування, нормального режиму дня і якоїсь ізоляції. Значить, якщо дитина перебуває в такій сім'ї, вона направляється до нас із цілодобовим перебуванням. Тобто у нас тут із понеділка по п'ятницю у нас забезпечується харчування режимом і ізолюється з тої сім'ї. Плюс проходять вітамінізація обов'язкова, робляться щеплення, оздоровчі заходи в нас є комплекс розроблених. До слова, гості до садка прийшли не з порожніми руками. Зернятку подарували сертифікати на мультимедійну дошку, спортивний комплекс та ігровий майданчик, а також альтанку вже від громадськості міста, батьків. Об'єкт здали в експлуатацію. Наразі проводиться набір дітей у садок і тривають роботи із введенням у дію харчоблоку, якого тут, до речі, досі не було. Відзначили 500-річчя реформації. В Ужгороді представники реформаторських церков зібралися в Академічному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв, щоб відзначити цю подію. Угорці першими прийняли реформацію багато століть тому, і тепер на Закарпатті проживає більш ніж 70 тисяч прихожан, об'єднаних у 108 громад. Мої колеги продовжать. Початок важливої історичної події, яка розпочалася 5 століть тому і стала витоком для протестантських євангельських церков, відзначили в Ужгороді. Розпочали урочистий захід з нагоди 500-річчя реформації з коляди. Цей урочистий захід ми розпочнемо відлунням ангельської пісні, яка колись лунала на полях Віфлеєму. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Пастори, віруючи різних протестантських церков, зібрались у обласному драмтеатрі. Єпископ Закарпатської реформатської церкви Олександр Занфабіян каже, це надзвичайно важлива дата не тільки у житті реформатів, а всієї християнської громади в цілому. Розповідає, збираються щороку, зокрема, аби обговорити всі ті добрі справи, які вдалося втілити протягом року. Однак зараз важлива подія, і згідно указу президента, півтисячоліття реформації святкують по всій Україні. Ми вдячні за те, що в Україні відзначається 500-річчя реформації, тому що це була тільки наша мрія, а тепер вона здійснювалася, що відзначається, і ми відзначаємо не тільки угорці, а відзначають на Закарпатті дуже багато людей, і русини, українці, і ми бачимо, що є протестантська єдність на Закарпатті. Представники релігійної громади розповідають, реформація – це відновлення, перетворення, перебудова, оновлення, яке спрямоване на демократію та покращення у державі. Зокрема, у день річниці підтримати побратимів прибули і представники інших релігійних громад.
Практично протестанти разом з реформаторами стараються, щоб слово не розходилось з ділом, а одне підтримувало друге. І так Біблія каже, віра без діл мертва, і тому людей не цікавить, що ти віриш, людей цікавить, що ти робиш. І якщо наші церкви милосердні, дружелюбні, пропагандують братство, єдність та мир, оце вже позитив, є на якому і формується реформація. Реформатська церква поширена в Україні, хоча спільноти все ж невеликі. Так, в Києві, Одесі, в Харкові, в Херсоні і в багатьох інших містах сьогодні діють реформатські церкви. Однак найбільше поширена реформатська церква все-таки на Закарпатті. Тут враховують більше 110 громад, які об'єднують більше 70 тисяч прихожан. Ця дата обозначає те, що однажды в наш мир пришло такое разъяснение, что значит вечная жизнь через Иисуса Христа. Вот. И реформация это была благодаря сделана Мартину Лютеру, который как бы открыл свет на то, что такое, кто такой Бог. Під час святкувань вірники насолоджувалися різдвяною колядою, переглянули історичний фільм про історію виникнення реформації, а завершили захід спільною молитвою до Бога з проханням миру. Напередодні Різдва закарпатські журналісти відвідали старовинні дерев'яні церкви Великоборізнянського району. Під час екскурсії представники ЗМІ побачили пам'ятки архітектури в селах Сіль, Вишка, Кострино та Ужок. Всі церкви нині діють. Більше про історію унікальних храмів розкаже Андрій Білканич. Тур дерев'яними церквами Великоберезнянщини ми розпочали із церкви Святого Василя Великого, що в селі Сіль. За переказами, перша церква в населеному пункті була збудована на великому пагорбі біля дороги, який сьогодні називають згарищем. Саме через те, що на ньому згоріла стара церква. Збудували нову церкву, яка стоїть і по сьогодні, у 1777 році. В 775 або 74 році дізналися місцеве населення, що у Львівській області там пошкоджено церкву, дзвіницю церкви, це у селі Сянки, і залишки тої церкви, тобто ці дерева, то весь будівельний матеріал перевезли сюди. Трьома парами волів у 777 році її вже тут склали. Подібна доля спіткала дерев'яну церкву Покрови Пречистої Богородиці в селі Кострино. За переказами, її також перевезли з села Сянки Львівської області у 1703 році. Як розповідають прихожани, храм несе не тільки історичну атмосферу, але й в першу чергу духовне очищення. По-перше, церква дуже намалена, і тут велика благодать в цій церкві. То я можу точно сказати, бо ходила і в ті всякі церкви, і тут велика благодать. Хто хоче, можете прийти, стяжати благодать, прийти до нас в церкву. Трохи далі від центральної дороги біля села Кострино розташовано село Вишка, яке також може похвалитися старовинною церквою святого архистратига Михайла. Точна дата побудови церкви до цього часу дослідникам невідома. Вона коливається від 1700 року і до другої половини 18 століття. Однак все це не заважає місцевому населенню, які добре знають, що церкві не одне століття. Дерев'яними, особливо такі сверли, підійти там наверх, попозирайте, як там є, які там є вже гвозді, є великі тусці, побічі дерев'яні. Останньою, однак не менш значимою, стала церква святого Михайла в селі Ужок. Храм став своєрідною візитівкою Закарпаття. У 2013 році церква отримала статус у списку світової спадщини ЮНЕСКО. Відповідний документ зберігається у храмі. Однак навіть це не приносить радість місцевим мешканцям, які скаржаться на відсутність виділених коштів, якими повинна була бути відремонтована дзвіниця. Діло в тому, що принесли документи, прийшли, що кошти використання, коштів взагалі туди нема близі. Як пояснює ужоцький сільський голова, мова йде про 150 тисяч гривень, які були виділені ще 2 роки тому Закарпатською обласною радою на ремонт дзвіниці, яка знаходиться біля церкви. Однак ці кошти, як каже пан Лешко, чомусь так і не дійшли до церковної громади. Для перекриття нашої дзвіниці, вона теж в комплексі входить під охорону ЮНЕСКО, що будуть виділені кошти. І передбачалися кошти в сумі 150 тисяч. Но для того, щоб освоїти ці кошти, треба було зробити проєктно-кошторисну документацію, що зроблена проєктно-кошторисна документація. І в минулому році, у листопаді, грудні місяці, мали перекрити цю дзвіницю.
Загалом всі чотири церкви на сьогоднішній день діючі. Як розповідають старожили, всі вони до приходу радянської влади були греко-католицькими. Щодо архітектури, то всі храми побудовані в бойківському стилі, без використання цвяхів. У другій половині 20-го століття місцеві церковні громади змінили вигляд дерев'яних храмів, що, звичайно, спотворює старовинний інтер'єр храму. Допомагають літнім. В Ужгороді нині діє міський будинок для людей похилого віку. На стаціонарі перебувають 35 осіб, а ще персонал допомагає понад сотні стареньким удома. Як опікуються цією особливою категорією, розкажуть наші кореспонденти. Тамара Васильівна довгий період доглядала хворого чоловіка. Після його смерті залишилася зовсім одна. Дітей подружжя не було, а з близьких тільки рідна сестра. Але і та за десятки кілометрів і теж хворіє. Щоб не почуватися самотньою, 2 роки тому звернулася до закладу для літніх людей. Жінка показує нам світлини та найбільше радіє, що поруч завжди хтось є. Каже, сумувати нема коли, бо завжди є чим себе зайняти. Буває, що і телевізор дивимося, і читаємо. Ходили в монастир, ходили літом в цирк 2 рази, ходимо в філармонію, в драмтеатр. В общем, сядемо і ходимо. На відміну від Тамари Васильівни, в Олександра Івановича є діти. Але так склалися життєві обставини, що і він рік тому звернувся до закладу по допомогу. Хоч йому важко контактувати з іншими, він все ж розповідає нам, що йому тут подобається. Ним так само опікуються. До того ж і рідні не забувають провідувати. Маю 2 синів. Приходять вони кожен 2-й тиждень. Приходять. Ілі 2, ілі по 1 приходять. От буквально 2 дні назад були 2. Загалом тут знаходиться 35 осіб з різною руховою активністю, які проживають в 1, 2, 3 та 4 місних кімнатах. Особам, які тут проживають, надають чи не всі соціальні послуги, а звернутися може кожен, як за направленням, так і за власним бажанням. Паспортом і повним пакетом документів, тобто це медичний висновок, медична карта, довідка з пенсійного фонду про розмір отриманої пенсії та довідка про склад сім'ї встановленої форми. Печується житлом, одягом, постільною білизною, м'яким та твердим інвентарем, 4-разовим харчуванням з урахуванням норм для людей похилого віку та цілодобовим медичним обслуговуванням. Як запевняє Алла Деревлянко, у закладі намагаються створити домашній затишок. Звісно, мають допомогу від держави. Тішить, що й громадськість не стоїть осторонь. Одинокі громадяни, згідно законодавства, вони йдуть на повному державному утриманні. Також на протязі року було за кошти місцевого бюджету здійснено капітальний ремонт покрівлі та заміна вікон. Приділяти більше уваги людям похилого віку радять і психологи. Адже на схилі літ у них і з'являється страх залишитися самотніми. Тому у цей період дуже важливо просто вислухати стареньких та поговорити з ними. Важливо просто вміти послухати цих людей, з позитивом десь пожартувати, прийти розказати те, що зараз відбувається у світі, зацікавити. Дуже важливо взяти щось і поробити з ними руками, зайняти їх, знайти для них хобі. І, можливо, якось зробити їх важливими в соціумі, показати, що вони є частина нашого суспільства. Опіка над старенькими та можливість їм кимось опікатися не просто важлива, а й корисна. Приємні емоції та хороший настрій здатен стареньким продовжити життя на декілька років. Тому вони так потребують уваги з боку рідних та соціуму. В Виноградівщині одним з найпопулярніших видів транспорту залишається велосипед. Відповідно, є потреба і у будівництві велодоріжок. Наприкінці 2016 року жителі деяких населених пунктів району отримали шанс отримати такі смуги руху. Деталі дивіться у сюжеті. Використання велосипеду як транспортного засобу мешканцями Виноградівщини обумовлено незалежністю від транспортних ситуацій району, заторів та альтернатива пересування громадським перевезенням. До того ж, він фінансово доступніший. Однак щоразу велосипедисти ризикують, адже їздять в основному по проїзним частинам. Якщо зранку о 7-й годині вийти на цю дорогу, то можна побачити, як цілі такі колони велосипедистів їдуть у Виноградово на роботу.
А це є пряма дорога, по якій автомобілі часто перевищують швидкість, і досить багато аварій там є в останні роки. Тому на численні звернення громадян наприкінці 2016 року на сесії Закарпатської обласної ради було підтримано депутатський запит щодо відновлення та будівництва велосипедної доріжки Виноградів-Фанчиково Нове село до СМТ Вилок. Я вніс пропозицію подати до служби автомобільних доріг Закарпатської області даний запит для того, щоб вони виготовили проєктну кошторисну документацію, а вже згідно проєктної кошторисної документації будемо доручати нашому агентству регіонального розвитку Закарпатської області, яке в нас є, створено і обраний недавно керівник, шукати грантові кошти. Це в першу чергу, тому що своїх коштів завжди на все не вистачає, будемо старатися залучати якісь інвестиції для цього. Отже, незабаром спеціальні органи розроблять проєктну кошторисну документацію, яка включатиме витрати на будівництво велодоріжки з Виноградова до Підвиноградова, з Руської долини до селища Вилок, а також реконструкцію наявного відрізку. Це вже існуюча велодоріжка між селами Підвиноградово та Руська долина. Перебуває вона не в найкращому стані, але вона є. Декілька кілометрів, можливо, не найзручнішої, але безпечної поїздки на велосипеді. Останніми роками за нею ніхто не доглядає, а за словами місцевих жителів, не ремонтували її більше 10 років, що спонукає велосипедистів користуватися автотрасою. При тому, що велодоріжка поруч, багато місцевих жителів віддають перевагу проїзній частині. За словами велосипедистів, відновлена і добудована велодоріжка дозволить вирішити ряд проблем у регіоні, а також сприятиме туристичній привабливості краю. Реконструкція цієї велодоріжки дозволила б забрати велосипедистів з проїжджої частини, фактично зберігати життя людей, підвищити туристичний потенціал нашого району. По цій фактично велодоріжці проходить туристичний маршрут «Виноградівщина під колесами», який був написаний у 2012 році і є поки що єдиним велосипедним маршрутом, який є на території Виноградівського району. Безпечні, спеціально відведені території для велосипедистів на Закарпатті, на жаль, рідкість. Але варто сподіватися, що невдовзі свій відрізок захищеного шляху жителі Виноградівщини все ж отримають. 10 січня починається реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання для абітурієнтів з української мови та літератури та ще одного предмета за вибором. Зареєструватися для участі у пробному ЗНО можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме до 31 січня 2017 року. Участь у пробному ЗНО для учасників – послуга платна. Вартість тестування для одного учасника визначає кожний регіональний центр оцінювання якості освіти окремо. На сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти йдеться, що сума сплати становитиме 129 гривень. Нове житло для лісових мешканок. У міжгірському селі Пилипець дві лісові косулі оселились у вольєрі неподалік туристичної бази. Першу з них активісти побачили на прив'язі в одному з обійсть, пожаліли та викупили у господаря, а згодом побудували для тваринки невеликий вольєр. Через деякий час підселили до врятованої косулі ще одну. Як нині живуть тварини, дивіться у сюжеті. Вони зовсім не бояться туристів та залюбки позують перед камерами. Ці дві косулі стали сусідками не так давно. Першою тут оселилась Квіточка. Таке ніжне ім'я придумали врятовані від нелюдів тваринці, для якої відразу вирішили побудувати вольєр. Хлопці наші від нас поїхали на квадроциклах по горах кататись. І там заїхали в село Торун. І вони побачили одного дядька, на дворі прив'язана коза, козенятко таке мале. І колготками, жіночими колготками за шию. Так було, що аж колготки заросли в шию. Вони запропонували відпустити, але хазяїн не хотів відпускати, запросив від них гроші. Довго не думаючи, хлопці косулю викупили та привезли сюди. Її вилікували, зараз слідів знущань на шиї вже не видно. Досить швидко тваринка адаптувалася і до нових умов. Вона стала зовсім ручна, прямо з рук любить поласувати смачненьким. Ми спочатку не знали, як її кормити, звідки. Потім почали питатись лісників, місцевих, ну, хто там із цим спілкується. І ми подобали таку невеличку годівницю. І літом заготовляємо сіно. Не просто сіно, це має бути отава, це друга трава, вона молоденька. І вони їдять не просто траву, як це, а просто з цієї трави вбирають листочки. Бо вони так у природі живуть, і у них такий раціон, і вони можуть тільки так
жити. Ну, ще ми вже зараз квіточка у нас є, і капусту, і моркву, яблука любить. Нещодавно до квіточки підселили іще одну косулю. Її віддав сам господар, який не міг про неї самостійно піклуватись. Дуже швидко тварини знайшли спільну мову. Зараз ці косулі в повній безпеці. Тут їм не страшні ні браконьєри, ні хижаки. Тут їх годують та про них піклуються. У годівниці, яка стоїть у вольєрі, завжди вдосталь їжі. Побудували для косулі невелику дерев'яну хатинку. Тут тварини ночують та гріються, коли сильні морози. Зараз для туристів оголосили конкурс на краще ім'я для нової сусідки квіточки. Кажуть, воно має бути не менш гарне та милозвучне. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Колекція лиш, унікальні експонати, дорожній ремонт, відновлення покриття, виставка ікон, твори сакрального живопису. На цьому ставимо крапку. Дякую за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.